я теперь вас не виню и только ругаю саму себя, что я так сделала. Работаю на фабрике. Работа не страшная. Дорогой отец, каждую ночь мы не спим от такого беспокойства. Письмо пущено 1 августа 43-го года. Не знаємо ми її історію, чи вона була етапована, чи вона сама вирішила виїхати. Пише батькам, вона майже прощається з ними. Цей лист був відправлений з Німеччини під час Другої світової війни до Миколаєва, каже директорка Державного архіву Миколаївської області Наталія Кулесник. Його та інші оцифровують в рамках проєкту «Бабин Яр». Головна мета кампанії – зберегти матеріали, говорить жінка. Ми оцифрування почали ще 2004 року, але це були епізодичні, тематичні оцифрування. Наразі, під час війни, прийнято рішення на рівні Державної архівної служби, що коли починається оцифровувати фонд, він оцифровується спочатку і до кінця. Спочатку заводимо справу, вносимо, який це фонд, які роки, в якому стані документи. І починаємо вже, собственно, цифрувати. Ми їх скачуємо на диски і передаємо вже до Києва. Нині оцифруванням в архіві займається 3 людини, розповідає головний спеціаліст Костянтин Картузов. Ми готуємо цей масив, це приблизно 10 тисяч буде листів, він буде оцифрований, вже пройшов термін понад 75 років. Це робота не на один місяць, це робота, можливо, на роки. Ми плануємо почати вже публікацію цих листів, і люди, які шукають, наприклад, інформацію про своїх там дідусів, бабусів, прабабусів, вони зможуть просто в Гуглі за прізвищем потрапити на наш сайт або зробити пошук на нашому сайті і, можливо, почитати ті листи, які писали їх родичі. Оцифровують інші документи кінця 18-го, першої половини 20-го століття. В процесі, каже, є свої складнощі. Не можна на сайт вигрузити просто мільйон картинок. Якщо вони не будуть підписані, якщо не буде вказано там прізвище, не будуть якісь пошукові дані, якісь ключові слова, людина просто не знайде. За місяць 8-10 тисяч кадрів може зробити людина, яка працює з обладнанням Family Search. Це більш сучасне, потужне обладнання. Архівні сканери, вони працюють, і програмне забезпечення, з яким ми працюємо, десь вдвічі повільніше. Станом на жовтень 2023 року в Державному архіві Миколаївської області налічується приблизно 1 200 000 справ, каже Наталія Кулесник. Вже оцифровано десятки тисяч матеріалів. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.